Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось ось таку модельку Opel Combo. Значить, виробник Норев, Opel Combo. Ось в такій коробочці він знаходиться і в боксі на підставочці. Opel Combo. Це компактний фургон, який представляє німецький автовиробник Opel з 1986 року. Їх було вже кілька поколінь. Це, здається, найостанніше покоління, що випускається до цього часу, з 2011 року. Це, якщо не помиляюсь, Opel Combo D. Він побудований на платформі від Fiat Doblo 2 і виготовляється на заводі в Туреччині. Від Фіата він відрізняється іншими бамперами та решіткою радіатора. Зараз ми їх його. Ось такий гарний Opel. Мені сподобався. Недорого коштує. І вирішив придбати. Є ще такий самий червоного кольору, але мені цей білий більше сподобався. Має вигляд кращий якийсь. Мені більше цей сподобався. Ось. Фари в нього окремими детальками. Це скло фар. Саме. Решітка радіатора хромована тут вгорі, значок Opel є, тут імітація номерного знаку і напис Combo. Дзеркала бокового огляду, окремі деталі, там є наклеєння, така фольга, що імітує скло, досить гарно така блискуча, можливо вам видно буде. Але салон в нього чорного кольору. Пророблений гарно, є імітація всіх тих решіток, опалювальня, панель приладів. Все досить гарно пророблено, можливо, вам буде видно ось тут. І згори видно все гарно. Ось так воно. Буде видно. Колісні диски з прорізами. Досить гарно зроблені. Ззаду стопи також окремі детальки. Пророблені сектори заднього ходу, стопи. Гарно зроблено. Тут стоп вгорі вже нафарбований, просто розфарбований. Також ззаду імітація номерного знаку, значок Opel. І тут напис Combo є. Ось такий гарний моделька, гарно мені сподобалось, вона металева така, важка, відчувається важка в руці. Щітки лобового скла вилиті разом зі склом і просто чорним кольором профарбовані. Давайте зараз знімемо з підставочки. Тут, до речі, пише Норев знизу на підставочці.
Давайте подивимось знизу. Так, глушник профарбований іншим кольором. Вилитий разом з дном, але профарбований. Імітація запасного колеса, баку. Імітація передньої підвіски, двигуна. Отак. Досить непогано. Є написи Opel Combo. І тут виробник Норив. Масштаб 1 до 43. Гарний, гарний. Мені сподобалась моделька. Ось. Буде таке поповнення колекції. Давайте подивимось її ближче. Сьогодні в нас на огляді був Opel Combo, виробник Норив. Дякую за увагу, до зустрічі.